Ізраїлі школярка потрапила під колеса потягу. Інцидент стався 18 жовтня вранці. Про це повідомляють на сторінці КНП «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» у Фейсбук. За попередніми даними, залізничну кулю дев'ятикласниця переходила в навушниках. Через те не чула попереджувальних сигналів. Ймовірно, дівчина йшла до школи. Медики екстренки прибули на місце виклику за 4 хвилини. Надавши допомогу дівчині, фахівці швидкої доправили її у вкрай важкому стані до Смілянської міської лікарні. Попередньо у неї діагностували відкриту черепно-мозкову травму, перелом кісток черепа, забій головного мозку та переломи обох передпліч. Дитина перебувала у стані коми, написала речниця Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ірина Назарок.